От практично і минув чи не найскладніший тиждень цьогорічної осені. В ефірі тижневе «Крапки над «і», в студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я. Вибори до органів місцевого самоврядування, міських, селищних та сільських голів добігають логічного завершення. Тож саме до цієї теми і буде припута увага нашого півторагодинного ефіру. Але поговоримо і про інше. Матимемо гостей в студії, дізнаємось, як проходили вибори у інших регіонах України. Та про це трошки пізніше, а зараз інформаційний калейдоскоп. Понеділок, 19 жовтня. Миколаїв зазнав важкої втрати. На 87-му році пішов у вічність відомий краєзнавець, автор книг з історії нашого міста Юрій Ключков. Багато років свого життя Юрій Семенович присвятив дослідженню історії Миколаєва, розвитку кораблебудування на півдні України. В Миколаєві в одній з квартир багатоповерхівки стався потужний вибух, внаслідок якого травмувався чоловік. За висновками експертів, здетонувала граната. Було встановлено, що квартиру винаймав боєць одного з добровольчих батальйонів. В помешканні силовики знайшли багато боєприпасів та гвинтівку. Місто придбало унікальний автоматичний аналізатор крові, який проводить 400 тестів на годину. Тепер дослідження в централізованій багатопрофільній клінічній лабораторії будуть проводитись швидше та якісніше. Вівторок, 20 жовтня, в прес-клубі «Перехрестя» відбулось засідання круглого столу за участі представників Миколаївського обласного відділення Всеукраїнської благодійної організації «Рух на підтримку колишніх засуджених України подолання», представників пенітенціарної і міграційної служб соціального захисту. Обговорювалось продовження спільної роботи за підписаним нещодавно меморандумом про співпрацю. Миколаївський госпіталь ветеранів війни силами благодійного фонду здоров'я воїна та обласної влади отримав сучасне і вкрай необхідне хірургічне, лабораторне та реабілітаційне обладнання. Для покращення матеріальної бази шпиталю було виділено близько 1,5 мільйона гривень. На базі Вищого професійного училища суднобудування створюють гурток козацької звитяги. До свята Покрови, Дня козацтва та захисника України там провели спортивне свято. Середа, 21 жовтня. Дипломи та подарунки отримали близько 60 дітей, які вибороли перемогу у 5-му конкурсі української патріотичної поезії імені Валерія Бойченка. Гроші Північного Причорномор'я від дельфінчика до гривні було виставлені для огляду в одному з залів музею суднобудування та флоту. Там відкрилась одноіменна виставка, що безумовно зацікавить не тільки нумізматів, а й всіх миколаївців. До Миколаєва завітало перше українське гумористичне шоу «Вар'яти», яке Україною возить відомий шоумен Сергій Притула. Учасники шоу мають активну громадянську позицію і значну частину зароблених від концертної діяльності коштів передають на підтримку української армії. Четвер, 22 жовтня. Соціальний захист учасників антитерористичної операції. Робота центрів допомоги демобілізованим бійцям. Початок опалювального сезону і підготовка та організація виборчого процесу в регіоні. Саме такі питання розглядались під час засідання колегії Миколаївської обласної державної адміністрації. Напередодні 71-ї річниці визволення України від нацистських загарбників в обласному палаці культури традиційно відбулось засідання клубу фронтових друзів-переможців. У системі державних закупівель на сучасному етапі запроваджується чимало інновацій. З нововведеннями користувачів у регіонах знайомлять фахівці Міністерства економіки України. Відбувся такий семінар і в Миколаївській області. У Миколаєві стартували обласні змагання з кінного спорту. Турнір приурочили закриттю сезону та 55-річчю Південь Конецентру. П'ятниця, 23 жовтня. У Миколаївській обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбулось засідання наукової студії, обговорювалось енергозбереження та енергоефективність як орієнтири сучасного розвитку. За проявлений професіоналізм та мужність, злагодженість і чіткість дій при проведенні пожежно-рятувальних робіт нагороджено вогнеборців, які ліквідували складну пожежу на автозаправному комплексі по вулиці Гречишникова. Громадянська мережа «Опора» оприлюднила інформацію щодо порушень, які були виявлені від початку виборчої кампанії місцевих виборів. Серед найпоширеніших – недотримання строків виготовлення виборчих бюлетенів, введення передвиборчої агітації та випадки використання владних повноважень кандидатами. Конкурс «Малюнка закон очима дітей», ініційований головним територіальним управлінням юстиції у Миколаївській області, продемонстрував, як саме бачать сучасні діти дотримання законів нашої держави. Виявляється, маленькі громадяни України помічають усе і роблять дорослі висновки.
Субота, 24 жовтня. У миколаївських магазинах діти безперешкодно можуть придбати алкоголь та тютюн. В гонитві за прибутками продавців не цікавить вік покупця. Не лякають їх і кількатисячні штрафи. Напередодні осінніх канікул правоохоронці провели попереджувальний рейд торговельними точками Заводського та Ленінського районів. Професійне свято працівників автомобільного транспорту і дорожнього господарства щорічно відзначається в останню неділю жовтня. З 1993 року відповідно до указу президента в Україні почали відзначати День автомобіліста і дорожника, а не просто День водія. У Миколаєві до свята відкрили перший і поки що єдиний пам'ятний знак всім водіям. У День тиші знімальна група телеканалу «Миколаїв» перевірила, чи дотримались кандидати і політичні сили, учасники виборчого процесу, норм закону щодо зняття вуличної реклами. Як виявилось, зробили це далеко не всі, чи то не хотіли, чи не встигли. Вистачало і білбордів з завуальованою агітацією. Виборчий процес 2015 завершується. Був він непростим, але, щиро кажучи, я не пам'ятаю простих виборчих процесів за історію незалежної України. Та вибирати взагалі не просто, особливо, якщо вибирати вірно. Тому і історія виборів хоч і давня, але досить складна. А от якими були спроби людства на різних етапах свого розвитку втілити в життя демократичні принципи, дивіться у сюжеті Федора Бондаря. Назвати точну дату, відколи людство почало практикувати вибори, неможливо. Відомо, що це явище зародилось до появи будь-якого державного устрою. Обирали вже за часів первісного ладу – військової демократії. Це форма ротації політичних еліт. Тобто, коли, так сказати, люди делегують повноваження якомусь одному чоловіку, який обладає якимись особливими свойствами, яких нет у інших людей. Тобто, або це хороший охотник, або це просто умний чоловік, способний приймати рішення в кризисних ситуаціях. Батьківщиною демократичних традицій, в тому числі виборів у вигляді близькому до нинішнього, є давня Греція, чия цивілізація, як вам відомо, торкнулася і нашого краю. От в нашій Ульві, по-моєму, в 88-му році були знайдені так звані остракони. От коли вибирали колегію архонтів, то, як правило, бросали ці остракони, тобто от черепки амфор, де було написано ім'я там того чи іного архонта, сказати. І люди таким образом вибирали собі лідерів. Маємо констатувати, що правом обирати і бути обраним у давній Греції були наділені лише місцеві громадяни. Раби, жінки, іноземці до їх числа не входили. Ставлення до висування своєї кандидатури було набагато серйозніше, ніж тепер. Адже той, хто програв, мусив залишити місто, а переможець отримував повну владу. І схоже, що вже тоді зародилися фальсифікації. В Афінах знайшли дуже багато остракодів, які написані одним почерком. Тобто все це йде оттуда. Тобто управління избирательним процесом таке тіньове. Період середньовіччя став кроком назад у процесі демократизації та розвитку традицій виборчого права, незважаючи на наявність певних острівців демократії, в тому числі в давній Русі та на Запорозькій Січі. В таких містах, як Новгород та Псков, технології избирательного процесу були дуже примітивними. Ну, там, наприклад, избирали там князя-посадника. Хто громче крикне. То ж саме в Запорозькій Січі. В сучасному світі практично немає двох однакових виборчих систем в різних країнах. При цьому відмінним є і ставлення держави до виконання громадянами своїх виборчих обов'язків. Наприклад, батько сінгапурського економічного дива Лі Куан Ю започаткував систему покарань для несвідомих громадян. Перший раз, хто не явився на избирательний участок, платив штраф, доволі-таки приличний. Второй раз, а там узаконені телесные наказания в Сингапуре. Его били палком по пяткам. А четвертый раз тюремное заключение и каторга. Вернее, третий раз, если ты не явился. То есть там все жестко. Ну, в конце концов, вот, от Сингапура переняли эту практику европейские страны. На той же родине демократии Греции, в Италии, во Франции, в Германии, в Испании. В Испании
Там дуже серйозні денежні штрафи за неявку на вибори. До речі, подібний досвід має і Миколаїв. 1872 року, згідно з реформами імператора Олександра II, була змінена система місцевого самоврядування. До Миколаївської думи замість 6 гласних мали бути обрані 72 депутати. І от воєнний губернатор Николаєва, Николаєва Кладріч Аркас, цілий адмірал, сидит у себя там в резиденции, ему приносят результаты выборов. Оказывается, нету кворума, не могли избрать Думу. Он назначает повторные выборы, опять нету кворума. Тогда он назначает всем своим губернаторским указом 5 рублей серебра штрафа всем избирателям, которые не явятся к избирательному урну. Між іншим, тоді мали право голосу практично, як і в давній Греції, лише чоловіки, які володіли нерухомістю і сплачували податки. Втім, і для них 5 рублів були чималенькі кошти на той час. І що ти думаєш? Третій раз теж не було кворума. Тобто люди заплатили 5 рублів серебром, півтори корови, і не прийшли. По одній простій причині, що вони просто розвірилися в можливостях міської думи. Потому что военный губернатор Николаева, вот все военные губернаторы Николаева, они вот, начиная там, я не знаю, вот, от Мордви, там, в 1797 году были первые выборы в Николаеве. То есть избрали шестигласную думу, заканчивая, так сказать, вот, городначальником Мезговским в 1917 году. Ничего не решала городская дума, абсолютно. То есть это был какой-то подсобный инструмент военного губернатора. Є яскраві приклади безправ'я представницької влади Миколаєва і за радянських часів. Був такий у нас представитель горсполкома Красницький. Він взяв і в 1934 году построив детский садик в районі перших юнтовських домов. Ну, знаєш, там на Спасском спуске. Нифига себе, він построив детский садик, когда пленум ЦК КПУ Украины сказал, что все свободные средства городских бюджетов должны идти на индустриализацию, на строительство промышленных предприятий. Он взял и построил детский садик. Его тут же сняли уголовное дело и расстреляли, хотя он был большевик с дореволюционным стажем. Щодо сьогоднішніх виборів, наш експерт спрогнозував доволі високу явку, в тому числі в Миколаєві, оскільки з'явилися нові, незаплямовані політичні сили. Наша громада проявила свою активність. Один волонтерський рух, чого вартий. Я думаю, що вот це вот обстоятельство все-таки усилить громадянську активність Миколаївської міської общини. Тому що я вирішив пойти на вибори. Мені избирательний участок ровно в сіві вітрах. Це вот як каналізаційна труба. В школе вот соседей. Я не ходил года 4 на выборы. Нет, больше даже. Сейчас пойду и проголосую. Отдам свой голос принципиально, потому что меня уже достало это все. Вот такие пироги, брат. Федір Бондар, Андрій Заворотній, крапки над «і». Ну, навіть якщо скептик Сергій Гаврилов вирішив піти на вибори, то прогрес дійсно є, але то все лірика. Говорити про якісь засади, демократичні засади виборів у Радянському Союзі не доводиться. І тому лише з отриманням незалежності Україна отримала і надію демократично обирати своє майбутнє. А про те, як вона народжувалася, ця надія, ми говоритимемо сьогодні з гостем нашої студії. Сьогодні у нас в гостях голова краєвої організації, Миколаївської краєвої організації Народного руху України Юрій Йденко. Юрій Володимирович, я не дарма запросив вас сьогодні в студію саме поговорити на цю тему. Тому що Народний рух – то була та рушійна сила, яка, власне, і робила все можливе, щоб Україна вирвалася з того тоталітарного ярма і стала демократичною, нормальною державою. Що ви можете розказати про те, як же ж народжувалась ота надія на демократичний вибір України? Ну, власне, в нас
що не вибори, то система змінювалася, і це, я думаю, дуже негативно впливало на всі результати виборів, бо виборець ніяк не міг привикнути, призвичайтися до якоїсь одної виборчої системи, і, власне, кожна влада, яка змінювалася в Україні з черговими виборами, президентська, парламентська, вона намагалася підлаштувати виборчу систему під себе. Але все-таки я хотів би тут наголосити, що все-таки прогрес, зрозуміло, відбувся по зрівнянні із колишнім Радянським Союзом, коли ми пам'ятаємо один кандидат у бюлетні, і там вибір без вибору, то в нас ця система дуже еволюціонувала, і дійсно, що, ну, я вважаю, що поки найтакими демократичнішими все-таки були перші вибори, коли дійсно відкрилися ці шлюзи демократії, у людей була велика сподівання, так як, власне, в нас після кожної революції ці сподівання зростають, а потім ми бачили великий відкат і розчарування у помаранчевого електорату, і, на жаль, сьогодні знаходимося в студії, ми бачимо, що велике розчарування у суспільстві, особливо у південних областях, існує сьогодні, коли виборець, власне, не йде голосувати, бо не вірить у зміни, які можуть відбутися. Але я хочу тут наголосити, що все-таки необхідність чіткого і стабільного виборчого законодавства давно існує в Україні, і створення виборчого кодексу, уніфіцірованого під усі вибори і з чіткими нормами, я думаю, це б все-таки воно б якось би підсилило і довіру виборців до виборів, і якось би владнало цю систему виборчу. Бо, наприклад, ті самі виборчі комісії, ніхто не спів призвичаїтися до виборчого закону, і ми ще не знаємо, як буде відбуватися підрахунок голосів і коли він з'явиться. Юрій Володимирович, ви згадали саме от ті моменти, коли українці проявляли найбільшу активність. Але ж це моменти, скажімо так, соціальних потрясінь. Розпад Радянського Союзу. Дійсно, усвідомили ми себе в переважній більшості українцями, не усвідомили, але бажання бути незалежним з'явилося. Соціальне потрясіння. Потім були акції громадської непокори, помаранчева революція, ну і так далі, і так далі. Після цього дійсно з'являлися якісь оці сплески громадянської активності, скажімо так, згасали. Як ви вважаєте, чому вони саме згасали і що потрібно робити, щоб, ну, вибачте мене, щоб ми якось стали громадянсько активними без соціальних потрясінь? Ну, власне, от всі ті катаклізми чи всі ті потрясіння, які відбувалися, починаючи із здобуття незалежності, власне, я переживав уже в активному політичному житті. І тут хотів би все-таки наголосити, що українці, він є дуже організований і дуже такий згуртований народ, про що вони от в черговий раз показали на Майдані, коли ми бачили, якої рівня досягла самоорганізація. І, власне, владі оце потрібно тільки було підхопити, не втрачати довіру, щиро відверто говорити з людьми про те, що от необхідно то-то робити. Якщо необхідно піднімати там тарифи, то це повинно бути обґрунтовано, це не повинно бути там на корупційні схеми зав'язано. На жаль, влада, яка, ну, і після помаранчевого Майдану, ну, я не говорю після здобуття незалежності, власне, комуністи залишилися, і всі проблеми, власне, залишилися від того, що сьогодні ми багато говоримо про люстрацію, а люстрацію потрібно було зробити тоді, в 91-му, і ми б тих багатьох би проблем би, власне, не мали, бо президентом став би не Кравчук, а Чорновіл би, і, власне, це був український Гавел, який би, я думаю, все-таки зумів би привести Україну до того рівня, якою сьогодні є країни Прибалтики чи країна Польщі. Юрій Володимирович, я вибачаюсь, але все ж таки ви згадали таку, сказали таку фразу, як вибір без вибору. Чи не постаємо ми зараз знову через чверть століття історії, сучасної історії незалежної України, знову перед тим самим вибором без вибору? Люди самоорганізувались, люди утримують на собі армію, люди борються за незалежність зараз на Сході, а влада як от
на вашу думку? Ну, на жаль, влада, от суспільство рухається попереду влади, бо влада все-таки більшість представників, що сьогодні знаходяться у владі, це представники старої влади, і вони намагаються культивувати оці домовленості, підкилимні ігри і бути нещирими із суспільством. Власне, сьогодні дуже непроста ситуація, і ці вибори можуть стати ще одним каталізатором напруги. Ми бачимо вже ситуацію у Маріуполі, бачимо в інших містах, де досить непросто розвиваються події. І тут, я думаю, що все-таки українське суспільство повинно проявити свою мудрість, згуртованість і все-таки різними акціями суспільними вимагати від влади виконання своїх там обіцянок. Ну, але одна небезпека, яка нас чатує, це російська загроза. Я тут хотів би знову ж українцям бути особливо обачними, щоб, не вирвавшись з лища власних корумпованих чиновників, не попасти в тоталітарну систему Росії. Тому я думаю, що тут ми повинні дуже бути обачними, і якщо якісь радикальні зміни проводити, то все-таки спочатку думати, а потім вже робити. Дуже гарне побажання, власне, нашим громадянам, нашим співгромадянам, миколаївцям, я думаю, в тому числі. Юрій Володимирович, я вам щиро вдячний за те, що ви були сьогодні у нас в гостях. А нашим телеглядачам нагадаю, що гостем нашої студії був сьогодні голова Кривої організації Народного руху України Юрій Діденко. І ми продовжуємо, і я хочу сказати, що право на демократію сучасні українці виборювали не лише тим, що приходили на демократичні вибори, а і серйозними акціями громадської непокори. Згадаємо першу з них – революцію на граніті. На початку 90-х років масові акції протесту проходили у багатьох республіках СРСР. В Україні особливістю революції на граніті було те, що її рушійною силою стали не політики, а студентська молодь. Ідея проведення акції протесту та голодування зародилася влітку 90-го року всередині Української студентської спілки в Києві. Замисел швидко підхопило студентське братство Львова. 11 вересня Верховна Рада УРСР прийняла рішення про заборону проведення будь-яких мітингів у відстані 1 кілометру біля будівлі парламенту. Однак 2 жовтня акція протесту все одно розпочалась. Зранку того дня кілька десятків активістів зібрались на площі Жовтневої революції і, розстеливши на граніті матраци та спальники, розпочали голодування. Трохи згодом з'явилися плакати із гаслами. Ввечері було розгорнуто наметове містечко, яке мало чітку організацію. Міліція так і не наважилась розігнати демонстрантів, а згодом Київська міська рада дала дозвіл на проведення масових акцій в центрі міста. Наступного дня з голодуючими зустрілися представники Верховної Ради УРСР, працівники Міністерства вищої середньої освіти, політики, зокрема Ігор Юхновський, голова опозиції групи «Народна рада» у парламенті, студентам було проголошено основні вимоги. Відставка голови Ради міністрів Масола, проведення позачергових виборів Верховної Ради УРСР на багатопартійній основі не пізніше, аніж навесні 91-го року. Прийняття постанови про націоналізацію майна КПРС та ВЛКСМ в Україні, відмова від підписання нового союзного договору, а також повернення на територію республіки військовослужбовців, які проходять строкову службу за межами України, та забезпечення проходження військової служби на території республіки цьогорічного та наступних призовів. У наступні дні до мітингувальників приєднувалась молодь з усіх куточків України. Всього голодувало близько 150 осіб і ще стільки ж допомагали. На захист студентів стали як прості кияни, які несли теплі речі і чай, так і багато українських діячів. Так Олесь Гончар повністю підтримав вимоги студентів. Вирішальні події відбулись протягом 12-17 жовтня. Більшість вишів Києва підтримали вимоги демонстрантів. Маніфестації пройшли у Львові та Луганську. Заклики до загальнонаціонального страйку були озвучені по телеканалу УТ-1. Вже 17 жовтня 90-го року Верховна Рада УРСР прийняла постанову про розгляд вимог студентів, які проводять голодування в місті Києві з 2 жовтня. Вимоги студентів було виконано. 23 жовтня 90-го року Верховна Рада України проголосувала за відставку Масола. Революція на граніті, яка тривала з 2 по 17 жовтня 1990 року, це перший успішний ненасильницький політичний протест проти чинної комуністичної влади УРСР, який став поштовхом до демократизації українського суспільства. Отаким воно було відродження демократичних засад у ще радянській, але вже практично незалежній Україні. Але повернемось у сьогодення. Миколаїв, 2015, 25 жовтня. Миколаївці збираються віддати свої голоси за численних кандидатів на посади міських голів, селищних, сільських голів та у депутати до органів місцевого самоврядування. Виборчі дільниці
відкриваються, розпочинають свою роботу, і одними з перших до зали вибору заходять і наші кореспонденти. Я знаходжусь на одній з виборчих дільниць у центральному районі міста, де і маю проголосувати. Зараз ми зайдемо всередину, аби подивитися, як проходить голосування. Ця дільниця відкрилася вчасно, рівно о 8 годині ранку. Звичайна виборча дільниця розташовується за адресою Чкалова 114 у загальноосвітній школі номер 3. Завітавши зранку, аби тут проголосувати, ажіотажу не помітила. Все відбувалось спокійно. Можна було без черги підійти до членів комісії. Утримавши три бланки бюлетенів, зайшла до кабінки для голосування. Скажу, що хоч і визначилась з вибором заздалегідь, ще раз уважно переглянула списки. Найбільший з виборів міського голови – аж 18 кандидатів. Голосування на дільниці розпочалось досить активно. Я також одна із перших, хто проголосував сьогодні на цій дільниці. Мій оптимізм щодо активного початку голосування на дільниці також підтримав і голова дільничої комісії, хоча назвав явку виборців зранку помірною. Але запевнив, що до середини дня їхня кількість збільшиться, адже жителі міста зазвичай зранку не проявляють особливої активності в голосуванні. У нас на участку 2282 ізбирателя. Ми отримали 2294 бюлетені. Всім вистачає, є навіть резервні бюлетені. 22 чоловіка будуть голосувати на дому. Для цього ми підготували переносну урну. Голосувати йшли люди здебільшого середнього і старшого віку. Молоді зранку було дуже мало, хоча протягом години нашого перебування на дільниці вже проголосувало близько 50 осіб. Це підтвердив і один зі спостерігачів. Я вважаю, що підготувалися дуже добре, все було виконано вчасно. Я ще був позавчора, тобто вже проводилися підготовчі дії, підготовчі роботи. Були перераховані бюлетні, отримані, перераховані, так запечатані у сейфі. Також було вирішені організаційні питання. Жодних порушень на час нашого перебування тут не було. Все відбувалось у звичайному режимі. Зазначу, що виборці, які погодились прокоментувати свій вибір, здебільшого висловлювали позитивні очікування від результатів. От цих виборів я чекаю дуже багато. І змінення той політичної структури, яка сложилась на сьогоднішній день після февральських подій 2014 року. Надіюсь на краще. Какое-то будет улучшение у нас будет, я думаю так. Что у нас все будет хорошо. Надеюсь на это. Я надеюсь, что с каждыми выборами население нашей страны будет обучаться жить самостоятельно. Все больше и больше. То есть это каждый раз школа, это каждый раз одного класса. Никаких чудес я не ожидаю. Експерти, які проводили екзит-пул біля дільниці, зауважили, що на місцевих виборах активність невисока. Під час президентських виборів тенденція була зовсім іншою. Таку ситуацію, зокрема, пов'язують із тим, що люди вже втомились ходити голосувати. Можемо вже сказати, що явка в збиранні не така значительна, якою вона була раніше. Тобто, збирателі значительно менше. Перша волна до 11, це в основному йде саме масштабна волна, і основний вибір роблять люди в це час, зараз людей гораздо менше, ніж в той час. Як пізніше повідомив голова дільничої виборчої комісії, станом на 12-ту годину тут же проголосували 415 виборців. Початок було зроблено о 8-й годині ранку, саме в цей момент. Процес виборчий і стартував і в Миколаєві, і по всій Україні, окрім частини Сходу, але про це пізніше. А зараз я пропоную подивитись, як голосували наші сусіди, херсонці. У оглядовому матеріалі колег з Херсонської телерадіокомпанії. Зараз вони з нами на зв'язку. Колеги, доброго здоров'я! Вітаю, Миколаєве, вітаю, колеги! Херсонщина сьогодні робила свій вибір разом з усією Україною. Місцеві виборчі перегони на фінішній прямій. Каруселі, фотоспалахи в кабінах та зайві бюлетені. Саме так проходять вибори на Херсонщині. До завершення виборчого процесу ще є година, втім ми вже можемо розповісти, як голосували херсонці. Вчасно та без суттєвих порушень більшість виборчих дільниць Херсонщини розпочинають свою роботу. Втім, є й такі, що запізнилися. Двері дільниці номер 650-712, що розташувались у першій гімназії Шуменського мікрорайону, для виборців відкрилися на 12 хвилин пізніше. Через скло обурені виборці погрожували зверненням до міліції. Голова комісії заспокоює – проголосувати встигнуть всі. Невеличке ж зволікання виникло через людський фактор. По закону должны.
должны 8 часов, но это человеческий фактор. У нас очень много наблюдателей. У нас где-то человек 20 наблюдателей. Каждый расписался, каждый написал от кого-то. По новому закону они обязаны расписаться в контрольных талонах. Втім, охочих проголосувати зранку небагато. У виборчій дільниці номер 650-622, що розташована в обласній бібліотеці Гончара, за перші 45 хвилин свої голоси віддали лише 24 херсонці. Першими на голосування приходять переважно літні люди. Молоді майже немає. Низьку явку виборців тутешня голова комісії пояснює гарною погодою і любов'ю херсонців до дач. Я думаю, що вечором, коли всі приїдуть додому, то, мабуть, буде часов 5-6, скоріше всього 4-5-6, от. Как-то так. Щодо тих, хто проголосував, далеко не усі у захваті від місцевих виборів. Втім, надія на краще життя все-таки є. Ми, законопослушні громадяни України, любимо свою родину і вибираємо все, як приходимо, вибираємо і чекаємо, що нам буде краще. Вроді вибираємо хороших, а там посмотримо, як воно буде. У нас больне, щоб і пенсія повисилася. Ну, короче, все, тепло было, господи, шевел. Хотілося б змін, але поки що ми їх не бачимо. Довіри нема нікому, чесно. Цьогорічні місцеві вибори голови комісій називають бідненькими. На деяких дільницях не вистачає кабінок для голосування. Тож херсонцям доводиться відстоювати довжелезні черги. І там спільно обговорювати кандидатів. Виборцям складно розібратися з бюлетенями. Як в черзі, так і в кабінках вони довго вишукують обраних ними кандидатів. Несмотря на те, що явка небольшая, але за счет того, що люди получають 4 бюлетеня і вистраюються в очередь перед кабінками для голосування. То есть кабинки, перед кабинками они строятся, у каждого пачка, и люди между собой начинают общаться. Люди просто не понимают, как заполнять бюллетени. Жаліються херсонці і на відсутність на дільницях інформації про усіх учасників виборчих перегонів. Ми оказалися без агіт каких-то рекламних таких от листовок, плакатів или ещё что-либо, потому что некоторые партии финансирования очень маленькие, они не смогли напечатать такой агитационный материал. А по нынешнему закону, если кто-то из выдвинувшихся кандидатуру или партии не предоставляет агитационный материал, мы не имеем права вилажувати агітацію других партій. Затримка друку бюлетенів викликала порушення процедури голосування. Так, у Новій Каховці та Таврійську зафіксовані випадки, коли на бюлетенях не представлені номери виборчих дільниць. Тому члени комісії пишуть їх прямо під час видачі бюлетенів виборцям. Це трохи затримує процес і створює черги. Про це повідомляють незалежні спостерігачі від Херсонської обласної організації Комітету виборців України. Також спостерігачі зафіксували дрібні порушення. Це листівки з агітацією і неправильне розташування кабінок, селфі з бюлетенями і відсутність світла в кабінках. Було зафіксовано факт підвозу избирателей мікроавтобусами на избирательні участки, які знаходяться в той же 30-й школі, що є також нарушенням. Дане нарушення заактировано. І от буквально тільки що поступила інформація, яку ми зараз перевіряємо. Туди виїхала наша група реагування. Це в районі Большої Кишені по избирательним участкам, які знаходяться на острові, в районі той же 57-ї школи, зафіксовані факти, які можуть бути карусель. Проблеми з бюлетенями і у Тюрюпинську. На виборчій дільниці номер 650-495 зранку члени комісії замість 4 бюлетенів видавали 5, пояснюючи це кількістю округів. За такою схемою встигли проголосувати 60 тюрюпинців. На місці за цим фактом спостерігачі та юристи склали протокол. А ось на дільниці 650-494 інше порушення. Чоловіку видали бюлетень вже з галочкою. Сьогодні, пройдя на виборчу дільницю, яка знаходиться в 4-й школі, я отримав бюлетень для голосування і когда уже был выписан бюллетень для голосования за мэра города, я на нем обнаружил, что стоит галочка уже изначально. Правда, она не стояла в каком-то квадратике, а стояла между двумя кандидатами. Поэтому я указал на это, написал заявление, мне выдали новый бюллетень, а этот бюллетень записали как испорченный. Я сделал свой выбор и проголосовал. За
Загалом на 14-ту годину у Тюрюпинську своїм правом голосу скористалися більше 10% виборців. Серед них і повнолітні вихованці Тюрюпинського дитячого будинку-інтернату. Втім, у деяких виборців з обмеженими можливостями проблеми з волевиявленням таки були. На кількох дільницях кабінки не обладнані пандусом. Голови комісій знизують плечима, їм таких вказівок не давали. Навіть більше, Ніна Антонівна скаржиться, як її команду консультували з даного питання. Полочки не помістилися так, як вони є. І полочка на полочку, і полочка там під підмосточка всяка. Якої ми кваліфікації їх збивали, то це можна тільки здогадатись, як ми могли збити і з пандусом, і без пандусу. Деякі виборчі комісії відповідально поставилися до протидії так званим каруселям і фотографування бюлетенів в кабінках, прийнявши рішення зняти вхідні шторки, що значно обурило деяких спостерігачів від різних політичних партій. Втім, в КВУ запевняють, це не порушення. Їхня наявність не прописана в законі про вибори, а відсутність не порушує таємницю голосування. Навіть перебування у лікарняних стінах не стає на заваді справжнім патріотам. В цьому переконалася наша знімальна група під час візиту до Херсонського онкологічного диспансеру. Для 270 пацієнтів тут облаштували виборчу дільницю. За 2 години роботи половина виборців вже проголосувала. З товаришем прийшли. В больнице лежим, находимся, но все равно свое мнение имеем. Все люди, которые находятся в больнице онкодиспансера, иногородние, голосуют только за область. Те люди, которые не относятся к этой дільниці, то есть их нет в списке, они отримают 3 бюлетеня. Это мэр, это горсовет і ця область. 12 годин поспіль за безпекою під час волевиявлення жителів міста та області пильно слідкували правоохоронці. Констатують, жодної провокації і усе пройшло більш-менш тихо та спокійно. Саме так голосувала Херсонщина. На цьому у мене все. Всього вам найкращого бажаю і кажу до побачення. Щиро дякую, колеги. Успіхів вам. Активність українців на сьогоднішніх виборах дійсно залишає бажати кращого. На превеликий жаль, нам дуже багато чого не вистачає для підвищення громадянської активності, але я точно знаю, чого не вистачає найбільше – патріотизму. Тож його потрібно виховувати, і для цього дуже гарно підходять героїчні сторінки нашої історії, минувшини України, нашого українського козацтва. Про це ми говоритимемо з гостем студії, але спершу я пропоную вам переглянути сюжет. Козацька громада Корабельного району – одна із найбільших в області. Це понад 30 дорослих козаків та берегинь. Вони займаються соціальною та громадською роботою, допомагають у зборі гуманітарної допомоги військовослужбовцям у зоні АТО. А у вільний час навчають підростаюче покоління премудростям похідного життя. Відтак, одним із останніх досягнень представників общини стало відкриття гуртка козацької звитяги на базі Вищого професійного училища суднобудування. До свята Покрови, Дня козацтва та захисника України тут провели спортивне свято. Ми внесемо культуру, бойову традицію нашим хлопцям, які повинні навчатися, захищати себе, володіти зброєю, ставати захисниками честі. Більшість чоловіків козацької громади району – військові – співпрацюють із Товариством сприяння оборони України. Дехто навіть працює там інструктором. Тому знання, які вони передають молодшому поколінню – це навички кадрових офіцерів. Вміння орієнтуватися на місцевості, особливості поводження із сучасною зброєю та прийоми володіння зброєю наших предків. І це далеко не повний перелік того, чому навчають підлітків. Національно-патріотичне виховання не завжди має стояти на першому місці. Это все-таки традиции наших дедов, прадедов, и я думаю, что в нашем государстве эти традиции должны как можно для молодежи больше изучаться, для того, чтобы не было потери преемственности поколений. Навчання премудростям козацького життя розпочинається із звичайних, проте трохи незвичних ігор. Дивні назви «Розігни підкову», «Стукни побратима» та «Відбери шапку» налякали учнів училища, але згодом заінтригували. Жоден із присутніх не відмовився від участі. Не кожен день у нас гості, допустимо, з такої програми. Вот. І тому ми дуже раді, і все общежитие наше, особливо вони, ми чекали цього дня. Очень понравилось, море эмоций. Первый раз такое вижу. Сама попробовала, понравилось. І це лише частка тих забав, якими користувалися наші предки під час підготовки справжніх воїнів.
мужності яким не бракувало. Відзначимо, що більша половина училища вже виявила бажання займатися у майбутньому гуртку. Денис Іванов, Ігор Дорошенко, спеціально для інформаційно-аналітичного щотижневика «Крапки над І». Продовжуємо тему. І сьогодні гість нашої студії – представник однієї з найшановніших громадських козацьких організацій України – Микола Євтушенко. Пане Миколо, доброго здоров'я. Ми продивилися зараз з вами відеосюжет, в якому мова якраз йшла про те, що представники однієї з громадських козацьких організацій працювали з учнями одного з училищ нашого міста Миколаєва. І як, на ваш погляд, наскільки важливе патріотичне виховання молоді, підростаючого покоління, і наскільки воно важливе саме з урахуванням і використанням традицій українського козацтва? Цього року Миколаївщина відзначила самим масштабним маршем вишиванок. Це вже було в Миколаєві сказано, що Миколаївщина – козацький край, що тут проживають достойні славні нащадки славного великого роду козацького. Наше козацтво, наскільки я знаю, воно не одне в нас, так же ж. І всі проводять зустрічі з школярами. Це вже виховання підростаючого нашого покоління в патріотичному такому вихованні. 16 жовтня цього року мені довелося, мене запросили бути в школа інтернат номер 7. Там приймали козачата перші 3 класи. Ми їм купили ці булави, і кожен атаман отримав. І вони клятву на вірність України. Всі 3 класи маленькі. Це, ви знаєте, було дуже зворушливо, безумовно. От. Я так думаю, що от уявіть, якби село, в усіх селах Миколаївщини було козацтво. Одне село беремо. Атаман і господар села. Козаки. Одинока людина. Вони допомагають старенькій людині. Дах, огорожа, двері, вікна. І взагалі допомога. Батько, мати берегиня. Батько козак. Що буде дитина? Також буде козак. Обов'язково. Це весілля козацьке в селі. Це свято козацьке в селі. Свято вареників, свято борщу козацького нашого. Це єдність. Єдність – це у селі, єдність у державі. Оце я бачу таким козацтвом. Але коли багато козацтв на Миколаївщині, і не тільки на Миколаївщині, будемо говорити так, ви знаєте, тут, мені здається, трошечки треба думати над цим. Треба створити одне єдине козацтво. Але щоб по селах були козацькі організації, курінні атамани. Тут канцелярія, методичний центр, їм люди повинні, фахівці, бути тут, в Миколаєві. От таким я бачу, тоді це буде велика користь для виховання підростаючого покоління. І в козацькому, до речі, яке воно замінить повністю всі думки про піонерію, про комсомолію. Це буде Україна. Це, як би це, заповіді наших пращурів будуть виконані нами. Пане Миколо, козаки вміли не лише воювати, а вони ще вміли дуже гарно працювати. Так що цьому теж, я думаю, потрібно в них повчитися. Але справа в тому, що для того, щоб зробити такий об'єднавчий процес, я думаю, що потрібна підтримка держави. Чи взагалі є якісь зрушення, якісь кроки від влади на зустріч громадським організаціям українського козацтва, спроби об'єднати їх в одну, і щоб вони могли нормально, ефективно працювати? Я б не сказав, що є. Поки що такого я не бачу. Єдине, що є якась повага, є тут на місцях,
Але з Києва поки що. Тобто централізовано немає жодних кроків? Навіть тоді ж, ви пам'ятаєте, багато років тому, мабуть, не пам'ятаю, точно рік, коли 8 голосів не вистачило для закону. Для прийняття закону, для прийняття закону про козацтво. Так, ну що вона далі говорить? Так все ще, і так все воно і не пішло далі. Пане Миколо, я вважаю, все-таки, як би не було складно, але потрібно продовжувати цю роботу в будь-якому разі. Вона зараз, як ніколи, на часі. Ви розумієте, українці вже показали себе справжніми козаками, добровольці, хлопці, які зараз воюють на сході України. Я спілкувався з ними саме там і на передовій. Це дійсно справжні козаки. І вони мають, я думаю, теж повернувшись звідти, тобто козацькі організації мають з ними якийсь вести діалог, щоб спільними зусиллями з цими людьми, які воювали за свою державу, робити так, щоб просто цієї війни більше не було, тому що я думаю, що якщо козацтво об'єднається і буде нормальна патріотична робота, то в принципі можна буде вирішити дуже багато проблем. Як ви вважаєте? Я вважаю, а що то вважати? Ви подивіться на тих хлопців, що воюють, і на їх різні зачіски. У них всіх оселиці майже такі козацькі оселиці. Це вже говорить те, що вони, і причому там же ж можна сказати, що там різної національності. Козаці були ж не одні українці, звичайно. І це і віками, скільки козацтва було, то різні були, але там була вірність клятві, яку козак, якщо він йшов в козацтво, то він вже був козаком. Пане Миколо, на жаль, у нас не так багато часу в ефірі, я дуже дякую вам за те, що ви знайшли можливість сьогодні до нас завітати, і ви знаєте, я сподіваюся, що все-таки все у наших козаків, козацьких організацій, і у нас, українців, буде добре. Шановні телеглядачі, і від вашого імені також, я дякую нашому гостю за те, що він до нас завітав. І хотілося б сказати наступне. Патріотизм, звісно, це дуже важливо, але нашій владі потрібно думати і про підвищення добробуту українців. Тому що, на превеликий жаль, матеріальна скрута досить часто примушує їх, просто примушує продавати свої голоси на виборах. Це фіксується, ми це знаємо, це такий факт. І от наш наступний відеосюжет розповість про те, чи насправді, яку роль грають гроші у політиці і не тільки. Дивимось відеосюжет Олени Міщенко. Усюди, де з'являються люди, з'являються гроші. Без них ми не мислимо своє життя вже кілька тисячоліть. Їх наявність забезпечує комфорт, смачну їжу і, що для багатьох найголовніше, положення в суспільстві. Гроші вирішують усе. І це твердження, на жаль, давно вже стало аксіомою. Деньги, деньги, дребеденьки, позабыв покой и делай деньги. Делай деньги, а остальное все дребедень. Остальное все дребедень. І дійсно, гроші ніколи не були дріб'язком, як і ставлення до них. Скільки прикмет створив народ про грошові знаки. Їх показували на молодий місяць, обирали гаманець потрібного кольору, існувало навіть повір'я, в яку пору доби їх краще рахувати на прибуток. Гроші різних форм і кольорів, навіть паперові копійки. Останні дійсно здивувало. Чи маленьку колекцію представив музей суднобудування і флоту. Тут задіяні експонати краєзнавчого музею і Миколаївського обласного архіву. Архіваріуси надали цікаві фінансові документи. Облігації, закладні папери, фінансові відомості миколаївських підприємств. Така ідея є – показати гроші і показати обіг, скільки що коштувало, яка була заробітня платня, які були доходи у міста. На жаль, наш архів може продемонструвати товарно-грошовий обіг лише з кінця 18 століття, 19 століття і, безумовно, 20 століття. До речі, цінова політика початку того ж 20-го століття зацікавила. Миколаївці могли придбати квиток до театральної ложі аж за 9 рублів, сума пристойна. А от свіжу курку лише за 93 копійки. Можна сказати, що духовні цінності були дорожчими. Хоча й сьогодні від дешевих харчових продуктів ніхто не відмовиться. Цікавих експонатів багато. Автор експозиції надає перевагу одній монеті. Самое моё любимое – это изюминка, на мой взгляд, хотя мало кто, возможно, обратить на это внимание. Это рубль 1729 года с изображением императора Петра II, внука Петра I. Вот. Уже тогда эти монеты были редкими, и на оборотной стороне писали «монета новая» или «монета добрая». То есть, чтобы люди, которые получали эти монеты в руки, понимали, что государство не обманывает, а монеты действительно настоящие.
Про справжність грошових знаків згадували експерти. Гроші підробляли і підробляють завжди. Особливо це помітно під час воєнних дій. Інколи це виходило на рівень державної провокації, але частіше просто ставало можливістю нечесно заробити. Стара Катерина. А ти що, дійсно, от підписи печать. Міністр фінансів і ад'ютант Папандопола із Одеси. На тебе 100 мільйонів. Слушай, візьми все, я собі ще нарисую. На 1 мільйон штук справжніх банкнот гривні припадає всього 3 підробки. Принаймні так свідчить офіційна статистика. Серед фальшивих грошей, які перебувають в обігу, в Україні найчастіше вилучають банкноти номіналом 50, 100, 200 гривень, 100 доларів США, а також 100 і 200 євро. Гроші, ці шматки паперу та металу завжди відігравали одну з перших ролей в суспільному житті. Монети як такі, і грошові знаки як такі, злитки металу певної форми і ваги виконували і виконують до сьогодні не тільки функцію грошового обігу, але це є і певне естетичне виховання, певний показ досягнень суспільства на певний історичний період, тобто то, що технічно може, це і пропаганда. Щодо останнього, то варто лише подивитись на зображення на банкнотах – царі, політичні лідери, письменники. Українська гривня – кращий тому зразок. На грошових знаках деяких держав можна навіть побачити магічні символи. Але основна магія грошей, як і їхня сила, полягає в тому, що за них можна купити практично все. Останнє, до речі, актуально зараз на тлі останніх подій – виборів. Ні для кого не секрет, що наявність солідного передвиборчого фонду суттєво збільшує шанси кандидата на перемогу. А от худий гаманець може призвести навіть до такого. Ну, пана атамана нема золотого запасу, і хлопці стали розбігатися в різні сторони. І правильно роблять. І ж так далі піде, я теж розбігусь в різні сторони. Отже, хочемо ми чи ні, а ці хрусткі папірці міцно увійшли у наше життя. Головне, щоб наше бажання мати гроші не перетворилось у залежність від них. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, крапки над «і». В контексті цього сюжету варто згадати ще один факт нашої новітньої історії – акцію громадянської непокори «Україна без Кучми». Адже саме корумпованість влади, хабарництво і здирництво спровокували цю хвилю протестів. 15 грудня 2000 року у Києві відбувся перший протест в рамках акції «Україна без Кучми». Його учасники вимагали відставки президента країни Леоніда Кучми, з яким пов'язували вбивство опозиційного журналіста Георгія Гонгадзе 16 вересня 2000 року. У акції взяли участь 24 політичні партії та громадські організації, серед яких Соціалістична партія України, партія «Собор», Українська республіканська партія, партія «Реформи порядок», УНО УНСО, Українська комуністична спілка молоді, Всеукраїнська партія трудящих та інші. Вимагаючи відставки Кучми і керівників силових відомств, а також проведення незалежної експертизи у справі зниклого журналіста Гонгадзе, вони розбили на Майдані Незалежності у Києві наметове містечко. Але 27 грудня під приводом реконструкції площі маніфестантів змусили прибрати намети. Не дивлячись на це, 14 січня 2001 року розпочався другий етап акції, який тривав до 1 березня. Увесь цей час на Хрещатику та Майдані Незалежності проходили масові акції протесту, мітинги та маніфестації. 1 березня 2001 року наметове містечко на Хрещатику було ліквідоване силами підрозділів. Розв'язка акції «Україна без Кучми» відбулась 9 березня. У день народження Тараса Шевченка біля його пам'ятника в Києві відбулась чергова демонстрація. А кілька її членів були затримані правоохоронними органами. Одразу після цього більшість мітингувальників рушили до Київського управління МВС з вимогою звільнити затриманих біля парку Шевченка. Завершилася хода біля секретаріату президента на вулиці Банковій масовими сутичками між учасниками акції та загонами Беркуту. У результаті сотні опозиціонерів опинилися за ґратами. Леонід Кучма залишився при владі, а імена винних у замовному вбивстві начебто невідомі й досі. Наш прямий ефір триває, я вважаю доцільним продовжити його матеріалом про те, як голосували жителі Львова. Міста, яке завжди було оплотом українства. Наразі маємо матеріал, оглядовий матеріал від наших львівських колег. На годиннику ще немає 8 ранку, однак вони вже готові проголосувати. Прийшли першими, бо справи далі мають. У мене 8 годині починається робочий день сьогодні. І тому я вирішив прийти зразу проголосувати і щоденько на роботу. Я приходжу завжди зранку. Якось так зручно і добре. Нема черги і спокійно собі
проголосую. На стінах лише правила голосування. Імен та зображень кандидатів немає, зважаючи на нове законодавство. Рівно о 8-й годині дільниця розпочинає свою роботу. Попередньо усіх членів комісії проінструктували. Засідання розпочиналося в 7:15, тобто це було відкриття сейфу, видача бюлетнів на руки всім членам ДВК під відомість, потім опломбування скриньок і важливе вкидання контрольних листів. І все, о 8-й годині ми розпочали роботу. Люди кажуть, з новим бюлетнем розібратись не так вже й складно. Потрібно ставити позначку за партію, під якою вже вказане ім'я конкретного кандидата. Важко зорієнтуватися в людях. Розумієте, в біографіях навряд чи хтось напише щось погане. Опитані нами львів'яни в один голос визнають, на ці вибори покладають великі сподівання. Покращення всі чекають, що мають зробити. Мають всі прислухати до народу всього-навсього. Як народ скаже, так повинні робити. Загалом на цій дільниці зареєстровано майже 2000 виборців. З них 28 голосуватимуть на дому. Зважаючи на стан здоров'я, складніше цьогоріч голосувати членам виборчих комісій, оскільки немає відкріпних талонів. Люди, які працюють на дільниці, практично не мають змоги проголосувати в себе на своїй дільниці. Тому що відлучатися неможливо. Оце є. Багато людей не проголосує, просто не будуть мати можливості проголосувати. Наразі на цій дільниці спостерігачі не зафіксували жодних порушень. Ірина Кононець, Олег Греб, новини. Разом із дружиною та дітьми близько 11-ї години на виборчу дільницю прийшов Олег Синютка. Очільник області каже, аби вибори вкотре не стали розчаруванням, українці мають робити свідомий вибір. Якщо люди проголосують за людей професійних і людей, які поважають виборців і добре відносяться до виконання своєї роботи, а не за популістів і за тих, просто, хто хоче сховатися за гучними гаслами, тоді я переконаний, що Львівщина і вся наша країна рушить вперед. А Петро Колодій виконати свій конституційний обов'язок прийшов сам. Для нього день виборів – це надія на те, що країна зміниться. Проте Петро Несторович переконаний, реальні зміни в країні відбудуться лише тоді, коли впровадять реформу щодо децентралізації влади. Коли повноваження будуть передані на місцях, коли місцеві проблеми вирішуються на місцях, а не в Києві, це буде набагато ефективніше і це буде результативніше. Не заборився з вибором і міський голова Андрій Садовий на виборчу дільницю прийшов, як завжди, із родиною. Каже, вибір громадяни мають робити свідомо, аби згодом не довелось нарікати. Дуже часто ми хочемо, щоб хтось, можливо, там порадив, але це наше місто, це наша країна і все залежить від нас. Як зробимо, так воно і буде. Очільники міста та області переконані, місцеві вибори є надзвичайно важливими, бо всі зміни починаються тут. На майбутніх депутатів міської та обласної рад перші особи покладають чималі надії. Ольга Демуляк, Анатолій Лопатченко, новини. Міський голова Миколаєва Юрій Гранатуров також не оминув сьогодні виборчу дільницю. Виконавши свій громадянський обов'язок, він знайшов час поспілкуватись з журналістами. На виборчій дільниці в обласному палаці культури зареєстрована 1551 людина. Свою роботу члени виборчої комісії розпочали вчасно та без збоїв. Запевнили, порушень та зривів на своїй дільниці не очікують. Я не думаю, що люди такі вже злі і вредні, що не це будуть робити. Голосувати так голосувати можна по-чесному і правильно. Миколаївці кажуть, що вибори – чергова можливість зробити нашу країну і місто кращими. Відтак свої голоси віддавали за майбутнє. Лучшого, звісно. Надіємося, я голосував за свого сусіда, надіємося, що буде добре. Я пішла голосувати з надіждою на лучше будущее. Я голосував, як обычно голосують на місцевих виборах, за хороше, добре, мирне будущее і розвиття рідного Миколаєва, в якому живуть і мої домочадці, і мої діти, і мої внуки, і... Тому за Миколаїв. Спостерігачі зазначають, що ситуація на дільниці задовільна, а голосування відбувається в рамках чинного законодавства. Всі ж побоювання стосовно можливих фальсифікацій спростовують. Тут в центрі вряд ли. Ну, якщо так, по-чесному говорити, тому що центральний район, він весь на виду. Тому вряд ли тут можна фальсифікація. Цьому виборчий процес тривав, набирав обертів та потроху обростав порушеннями. Їх скрупульозно фіксували громадські активісти, спостерігачі та наші журналісти. І не тільки в Миколаєві. Комітет виборців фіксує на дільницях області значну кількість порушень, але всі вони є несуттєвими та мають окремий характер.
С утра зафиксировали пару участков, не открылось вовремя. Мы фиксируем о том, что, то, что находится на некоторых участках в, ну, по всей территории, в общем-то, области, информационные или агитационные материалы про кандидатов, что не предусмотрено на этих выборах действующим законодательством. До редакції новин телефонували обурені виборці. Начебто на одній з дільниць у Ленінському районі висить табличка з інформацією про те, що вона працює з 9 до 18 години. Наша знімальна група перевірила це повідомлення. Голова ДВК Марія Шитова пояснює, приймати першого виборця почали вчасно. Щодо таблички сталося непорозуміння. Вчасно не встигли прибрати. Це була табличка про роботу самої комісії до виборів. Те, що люди тут чергували, члени комісії, працювали зі списками, люди приходили звіряти списки. Це була табличка роботи комісії до самого дня виборів. На одній з виборчих дільниць Миколаєва активісти зафіксували факт підвезення людей. Тричі один і той самий мікроавтобус висаджував групу осіб, чекав, а потім забирав звідти. Цей автобус з'явився знову. Я так зрозумів, вже третій раз він приїхав. Ну, як мінімум, третій раз він сюди вже приїхав, возить людей туди-сюди. Виборців. І, ну, для чого возять, це вже можна догадуватися, в принципі, звичайна каруселька, як це називають. За цим фактом голова ДВК звернулася до правоохоронних органів. В настоящее время на месте работают правоохранители, собираются материалы, опрашиваются свидетели и граждане, которые обратились на 102, материалы внесены в журнал единого учета, по данному факту проводится разбирательство. Прибувши на місце виклику, міліціонери з'ясували, водій маршрутки є співробітником однієї з фірм-перевізників. За наказом керівника від ранку підвозить виборців з віддалених районів. Мені шеф сказав під'їхати до участка. Це, видно, або обслуговування участка, не знаю, я в прошлом году возив. Крім того, були зафіксовані випадки працюючих відеокамер у кабінах для голосування. Таке порушення законодавства виявлено у Миколаївській гімназії номер 2 та Чорноморському державному університеті імені Петра Могили. Наблюдатели заметили, сообщили, ее прикрыли. На данный момент мы сообщили об этом в милицию. Милиция прекрасно работает в городе. Отправили туда опергруппу, потому что это является уголовным преступлением. То есть то такой же случай зафиксировали в Киево-Могилянской академии. Точно так же стояла камера над кабинками. Наблюдатели зафиксировали, но там моментально ее убрали. Спостерігачі за ходом виборів виявили також факти, коли співробітники деяких підприємств не мали змоги взяти участь у голосуванні. Це, зокрема, працівники супермаркетів, робочий день яких тривав з 8 до 23 години. Наталя Приходько, Артем Болібов, крапки над «і». До початку голосування залишалось менше 24 годин. У Первомайську так і не могли вирішити питання участі у виборах Людмили Дромашко. 24 жовтня на засіданні комісії мали розглянути питання про зняття зі списків прізвища діючого мера. Тим не менш, група членів комісії постійно зривала засідання і влаштовувала справжнісінький балаган. На свою користь вони наводили бездоказові аргументи. Через службовий саботаж виникла затримка із видачею бюлетенів на дільничній виборчій комісії. Учасники засідання переконували один одного у необхідності дотримання норм законодавства і виконання рішення Одеського апеляційного суду. Зобов'язати Первомайську міську виборчу комісію повторно розглянути скаргу Первомайської міської організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» про зняття з реєстрації кандидата на посаду міського голови Дромашко ОГ. Шановна комісія, постанову скасовано згідно рішення суду та зобов'язано вас винести повторно на розгляд скаргу скаржника Хімчака від «Батьківщини». Тому сьомий пункт, він не те, що він перекручений, він взагалі не відповідає тому рішенню, яке прийняв суд. Тому давайте не будемо вдаватися в казуїстику, а будемо чітко дотримуватись законодавства і рішення суду апеляційної інстанції. Колізія із реєстрацією діючого мера другого за розмірами міста на Миколаївщині після обласного центру тривала півтора місяця. Декілька разів рішенням комісії її відмовляли в участі у виборчому процесі. Численні рішення судів вимагали поновлювати кандидатуру Людмили Дромашко. За два дні до початку виборчого процесу Одеський апеляційний суд зобов'язав комісію повернутися до відмови у реєстрації кандидату на посаду міського голови. 24 жовтня о 22 годині
годині засідання територіальної виборчої комісії поновилося. При цьому під час голосування по всіх питаннях порядку денного думки членів комісії ділились порівну – 9 на 9. Але Людмила Дромашко таки взяла участь у виборах. Дуже складно робити якісь виводи. Ви присутствовали, бачили. Часть комісії пыталась найти какое-то решение для выполнения решения суда. Значит, часть комиссии четко выполняла указания, я так считаю, определенной политической силы, которая поддерживает Дромашко Людмилу Григорьевну как кандидата на городского голову. Павло Москалев, крапки над «и». Станом на 18 годину явка у Радівці складає 43%. Мешканці селища і досі приходять на дільниці, аби проголосувати, проте під вечір кількість бажаючих зробити свій вибір зменшилася. З приводу порушень, однією з київських журналісток було зафіксовано порушення на одній з дільниць в Радівці. За її словами, виборець фотографувала бюлетень у кабінці для голосування. Окрім того, одна з дільниць відкрилась запізненням на 45 хвилин. Загалом ситуація у Врадівці спокійна, люди спокійно приходять на дільниці, голосують, віддають свої голоси і ніяких грубих порушень більше не помічено. Час не стоїть на місці, і так ось день до вечора вибори і добігли свого завершення. Підбити підсумки голосування вирішив і голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Меріков. Незадовго до закриття виборчих дільниць він провів прес-конференцію. Пряма мова. Місцеві совєти видвинули своїх кандидатів 18 політичних партій в Миколаївській області. 921 участок в Миколаївській області працює в робочому режимі. Нарушення избирательного законодательства, общественного порядка і чрезвичайних ситуацій, які могли б повлечь за собою признання виборів недійсними, не зафіксовано. Общественний порядок на участках охороняють почти 2000 правоохоронителей. Почти 500 представителей общественных формирований, организаций и более 270 спасателей. На 16 часов явка избирателей в области составляет 27,5%. Сразу скажу, что явка низкая, достаточно низкая для Миколаївської області и выборов в местные советы. Не знаю почему, необходимо анализировать, но на 16 часов, допустим, в Братском районе явка 39,7%. Есть активность. Ну, это хорошая активность. Казанковский район 36,6%. Очаковский район 36,2%. Первомайский район 37,2%. А в городах, наоборот, падение. Город Вознесенск 23%. Город Очаков 22,4%, город Первомайск 21,9%, город Южноукраинск 25%, город Николаев 24,2%. Хорошо, спасибо. Але ми на цьому не завершуємо і маємо ще декілька матеріалів, вартих уваги. Ну, принаймні, не розповісти про про голосування військовослужбовців ми просто не могли, хоча і було їх на дільницях не так багато. У списках на виборчій дільниці номер 480-917, що на Гвардійській в мікрорайоні Соляні, зареєстровано 2149 виборців. 11 голосуватимуть вдома. Станом на 10:30 ранку бюлетені в урну пустили лише 170 чоловік. Ще близько 50 підійшло, поки працювала наша знімальна група. Відвертих порушень на цій дільниці поки не зафіксовано. Щоправда, робочий день для двох членів комісії почався з запізненням. Крім того, деякі політичні сили напередодні виборів внесли певні корективи. Партії своїх людей вчора вечором поснімали і нових поприсилали, і тому почався неправильне начало робочого дня. А так, в основному, нарушення не було, робота проходила нормально. Ці вибори значно відрізняються від попередніх, говорить Геннадій Талько, спостерігач зі стажем. Окрім, власне, зміни законодавства і нової системи голосування, цьогоріч надзвичайно низьке фінансування. А виборець, коли прийде виявляти волю, вже не має можливості додатково знайомитись з агітаційними матеріалами. Передбачається, що людина знатиме заздалегідь, за кого віддаватиме голос. Так, наприклад, як знав це військовослужбовець Сергій Кус. Не піти не міг, чекав цього дуже довго. Для того, щоб прийняти правильне рішення. Рішення це я вже знав
більше року, можна так сказати, да. І впевнений, що від мого голосу буде залишити майбутнє моєї держави. Сергій для себе давно визначився, яким має бути кандидат, і та людина, напроти якої він поставив галочку, відповідає вимогам військового. Порядочність, довіра людей до цього кандидата, розум обов'язково, тому що міг спланувати стратегічні заходи розвитку нашої держави. Низьку явку на цих виборах фіксують представники «Навалексперт», які проводили поруч із дільницею анонімне опитування. Для того, щоб ввечері, після завершення процесу голосування, мати попередній екзит-пол. Ігор Здоровик каже, що найдисциплінованіші виборці – люди похилого віку. В основному приходять пенсіонери, молодежі дуже мало, щоб там категорія від 18 і там до 29. Общая ситуація, спокійно, вроді би, все хорошо. Комісія, яка працює на цій дільниці, також говорить про низьку явку виборців. Очікують не більше 35%. Хоча до кінця голосування ще є час, і своїм правом варто скористатись. І в продовження теми військових та їх ставлення до тих подій, які відбуваються зараз на гражданці. Наразі я пропоную вашій увазі уривок з документального фільму «Батальйон». А чому – зрозумієте. Без об'єктивної інформації та в тому числі і патріотичної літератури загасити полум'я війни остаточно не вдасться. Знаючи це, нам вдалося зробити бійцям К1 достойний подарунок – книгу журналіста Сергія Лойка «Аеропорт», яку привіз до Миколаєва кіборг Сергій Танасов. Вона відразу ж знайшла вдячних читачів. Але правильна література не лише прибуває на передову з волонтерами, вона там народжується. Зараз на руїнах Пісок працює над новою книгою наш земляк Геннадій Мовчанов з позивним «Пегас», відновлюючи знищені бандитським обстрілом глави. Як зазвичай, пишу книжку. Почав знову. Було не так вже багато написано, лише 3 глави. Я їх переписую зараз по пам'яті. Все як завжди. Навіть у складних умовах фронтових буднів «Пегас» знаходить час для творчості. Він взагалі наразі дуже цінує його час. Професіоналізм, вік. Знаєте, в моєму віці вже люди трудоголіки. Просто так прожигати життя вже не хочеться. Ти вже просто не можеш. Постійно чимось займаюся. А чим я можу займатися? Тим, що мені притаманно писати і малювати. І він творить нову українську літературу та застерігає земляків від повторення старих помилок та політичних прорахунків. Закликає емоційно, жорстко. Я б хотів побажати своїм землякам, щоб вони нарешті схаменулися і зробили так, щоб я не приїздив більше у відпустку і не бачив обличчя людей на банерах, які змусили мене піти на цю війну. Довбану війну! Я б краще вдома був, писав би і малював. Я бажаю миколаївцям, схаменіться, будь ласка, візьміться за розум, врешті-решт. Наведіть порядок у місті. І дивлячись в очі Геннадія, розумієш, він ляже кістьми, але знищить і згадку про ту страшну минувшину задля збереження нової України. Тому що він воїн і він творець. «Пегас» сьогодні у нас в гостях. Наш земляк, художник і письменник Геннадій Мовчанов. Доброго здоров'я, брате. Доброго здоров'я. Дуже радий бачити тебе тут, в Миколаєві, тому що крайня наша зустріч відбулася в Пісках. І ти знаєш, саме там прозвучала ця знаменита твоя фраза про людей, які примусили піти тебе на цю довбану війну. Емоційно, сильно. Але я думаю, що в принципі в тебе були причини для того, щоб звертатись до своїх земляків. Саме так. Чому? Тому що я постійно стикаюсь з тим, що отримую якісь, так по-людськи, скажімо, плюки в обличчя. Приїздиш у місто, банери з тими, хто тебе послав на цю війну. Хто, в принципі, не послав, я сам пішов, але люди, які призвели до цієї війни, вони знову балотуються.
І сьогодні я от знову у місті бачу, я сьогодні сам ходив на виборчу дільницю, голосував. Я розумію, що завтра ці люди віддаватимуть мені накази. І хочеться знову повторити те саме, емоційно, але я не стану цього робити вже. Віддавати накази, і, напевно, найстрашніше для тебе, як для людини, яка зараз на передовій, яка захищає Україну, що ти не розумієш, якими вони будуть ці накази, ну, щиро кажучи. Я, чесно, я не розумію. Я взагалі вже мало чого розумію. Просто звик, що там мало чого розумієш. От сьогодні друзі дзвонили і сказали, що вчора по обіді було ОБСЄ, а під вечір їх так накрили, що я вже думаю, що ж я роблю тут у місті, що ж я не з ними поряд. І там ніхто нічого не знає, що відбувається. Це дуже важко, коли ти не володієш ситуацією. А сьогодні як нею можна володіти, коли старі люди приходять до влади? Це щось в голові перевертається просто. Коло замикається і знову починається те саме. В принципі, і не видно ніякого прогресу. Дійсно, можу підтвердити особисто твої слова. Наші побратими, наші знайомі з тобою, хлопці з Красногорівки, сказали те ж саме. Що сьогодні був обстріл, і обстріл був з важкого. Ну, про яке перемир'я і про які мінські домовленості може йти мова. Але, в принципі, може це і не зовсім стосується, хоча, ну, я помиляюсь, тому що це дійсно, це дуже серйозно стосується тема нашої сьогоднішньої розмови, виборів. Вона напряму стосується того, як будуть розвиватися події надалі. Геннадію, не потрібно звертатися знову ж таки до миколаївців, але в той же час, яким ти бачиш вихід з цієї ситуації? Ти зробив свій вибір. Я знаю, що він був вірним настільки, наскільки він був, можливо, вірним. Але в той же час, ну що ти бачиш, що потрібно робити нам, українцям, миколаївцям зараз, для того, щоб якось переламати ситуацію? Ну, як військовослужбовцю, мені важко про це говорити. Я не знаю, чесно, я не знаю. Я не володію інформацією. Як письменник, ну, у мене більше запитань, ніж відповідей. У мене таке запитання, чи вже побудували для нас, для усіх військовослужбовців, для учасників АТО, для учасників бойових дій, вже десь побудували в Україні концтабори чи ні? Бо, ну, я як письменник, там, мій мозок постійно продукує такі альтернативні якісь картинки. Я от думаю, коли ми всі повернемося звідти, нас буде дуже багато. І що тоді робитиме з нами влада? Вона ж не може цього питання собі не ставити. Значить, вона якось має підготуватися до того моменту, коли ми всі звідти повернемося. Значить, що з нами треба робити? Що ж треба робити? Чи задовольнити наші, хоча б дати відповіді на наші запитання, ну, як мінімум. Чи просто якось ізолювати нас, бо, ну, що ж має відбутися? Так просто ж воно не пройде, щоб таке витворяли, а ми там воюємо. А тут що відбувається? Ну просто це жах, це якось воно все не стикується. Для мене, як для письменника, це дуже просто. Все, написав книжку про це і все там нафантазував собі і все. А як для військовослужбовця, ну, у мене дуже багато запитань. І у всіх так. От всі не знають, що далі буде, але всі розуміють, а влада чомусь не розуміє. Брате, на превеликий жаль, не так багато у нас часу, але я щиро тобі вдячний. Сподіватимось, що вона таки, влада, знайде відповіді на ті питання, які ти зараз поставив. І я думаю, що у вас також буде про що запитати у влади. Я тобі бажаю, я тобі дуже щиро вдячний за те, що ти сьогодні прийшов до нас. Я тобі бажаю вже найближчим часом жити і творити у мирній Україні. Дякую. Шановні гості, я нагадую вам, що сьогодні в гостях у нас був боєць, справжній боєць і творець, Геннадій Молчанов, наш земляк, поет і художник. А ми продовжуємо, і нашу передачу наразі продовжать матеріали наших колег-телевізійників зі Сходу.
про те, як голосували дончани і чи голосували взагалі. Дивимось. В начале пресс-конференции губернатор Донецкой области приносит извинения мариупольцам за срыв выборов. По словам Павла Жебривского, военно-гражданская администрация в избирательный процесс не вмешивалась и действовала по букве закона. Причину сегодняшнего срыва выборов следует искать в прошлом. На сегодняшний день на Донеччину поступово приходить демократія. І, на жаль, дуже багато політичних сил із минулого не можуть змиритися з тим, що на їхній стороні не грає влада. І, власне, це довело ситуацію до абсурду. Центральна комісія, по словам Жебрівського, должна була виступити в ролі арбітра, однак вместо этого іграла на стороні одної з політичних сил. Я просив прийняти рішення з приводу передруку на незалежній друкарні. Часу було вдосталь. Ситуація була, що сьогодні ми отримали б вибори в місті Маріуполі. Однак пан Хендовський заявив, що повноваження Центральної виборчої комісії не входить в прийняття рішення про передрук. Глава ЦИК також заявив о том, що вибори в Маріуполі ще можуть состоятися сьогодні. На вопрос журналістів, як це можна організувати, присутствующие реагують бурно. No comment. Я насправді просто хочу зрозуміти, яким чином це відбудеться. Рішення о том, когда же маріупольці узнають нову дату проведення виборів, прийме исключительно Верховна Рада. Обговорюється сьогодні дві дати. Перше – це 15 листопада, тобто коли другий тур – це і економія державних коштів. Це одна норма, але це має прийняти рішення Верховна Рада. І якщо діяти по букві закону, то від сьогоднішнього дня максимум 10 днів на визначення Центральної виборчої комісії, що вибори не відбулися. І від тої дати, коли вони таке рішення приймуть, через 60 днів мають відбутися вибори. Также Жебрівський заявив относительно виборів в Маріуполі, у нього нове мнение. Ранее глава Донецької області був категорично проти їх проведення. Тепер же вибори в обов'язковому порядку должны состояться. Маріупольська громада доказала, що вона може і має право на призначення своєї влади для свого міста. І через це обласна державна адміністрація, військово-цивільна адміністрація зробить все від неї залежне для того, щоб в найкоротші терміни, ті, які визначить Верховна Рада, вибори в Маріуполі відбулись, і вони відбулися чесно, прозоро, демократично. У Димитрові всі 22 дільниці відкрилися вчасно. Людей поки що на виборчих дільницях небагато, але голосувати йдуть. У приміщенні Димитровської української гімназії розташовані дві виборчі дільниці. Відповідно до закону, комісії тут зібралися о 7:15, провели засідання, опломбували скриньки та вкинули контрольні листи. О 8-й годині двері виборчих дільниць відкрились. Сергій Пивовар – один із тих, хто прийшов проголосувати першим. Залишається судьба міста, тому прийшов. А ось на дільниці номер 140-750 процес волевиявлення затримався на кілька хвилин. Адже виборчі бюлетені розклали на столах членів виборчої комісії із 10-хвилинним запізненням. Відкрили ми вибори вчасно, трішечки затрималися, це з таких технічних причин. Все йде нормально, виборці ось голосують, можете подивитися. Процес почався на позитивній ноті. Без порушень розпочала свою роботу і дільниця номер 140-756, яка розташована у будинку культури імені Воровського. У нас на участку 1883 збирателя по списку. Открылись мы ровно в 8 часов. Прошло все очень хорошо, мирно, дружно. Работаем мы слаженно. На 9 годину ранку на цій дільниці людей не так вже і багато. Ті, хто прийшов, зазначають, голосуватимуть, бо вважають це своїм громадянським обов'язком. Все надоело, хочеться стабільності, міра, щоб діти спокійно жили, щоб внуки ходили в школу, а не сиділи в підвалі где-нибудь. Близько 10 ранку на свою виборчу дільницю у загальноосвітній школі номер 9 приїхав і секретар Димитровської міської ради Олександр Беркалов. Настроєння отличне, проголосував за продовження положительних змін в нашій місті. Всього у Красноармійському районі працює 20 виборчих дільниць. Всі вони відкрилися вчасно. Проголосувати мають майже 24 тисячі чоловік. Ситуація, як бачимо, складна.
у деяких містах Донеччини. Голосування розпочалось лише надвечір, тож слідкуватимемо за перебігом подій. А зараз повертаємось до Миколаєва. Сьогодні наша знімальна група побувала в одному з миколаївських шпиталів. Я недаремно приберіг цей сюжет практично на сам кінець. Він складний і інформацію несе непросту. Втім, дивіться самі. Миколаївський обласний госпіталь. Тут сьогодні проходить лікування 228 жителів області. У списках зареєстровано 73 виборця. За 4,5 години виборчого процесу вже встиг проголосувати 51%. Середній вік голосуючих – за 80, зазначають члени комісії. У нас голосують в основному всі в голову міської ради, тобто на мера. Це 73 бюлетені. 4 бюлетені в нас голосують в обласну раду і 4 бюлетені в нас голосують в місцеву раду. За час роботи дільниці, відзначають спостерігачі, порушень не зафіксовано. Доволі таки спокійно, участь активне інвалідів, які тут лежать, більше 50% вже проголосувало на даний момент. Нарушень поки в даний момент не зафіксовано. Будемо сподіватися, що і далі так буде. Когось з виборців привозять на місце голосування в інвалідних візках працівники госпіталю. Хтось ледве йде сам, але йде. Іноді не розуміючи, за кого голосувати і де ставити ту вирішальну для майбутнього галочку. Дідусь у костюмі, спираючись на ціпоки, йде на вибори як на свято. Розповідає, вивчив передвиборчі програми багатьох кандидатів на крісло міського голови. На котрий за народ більше всього. А що ж, якщо він в стороні, і, як говориться, рвется в кетах, як гранатуру, що ж він, город, а народ. Аби віддати голос за свого обранця, пішки спускався з 5-го поверху, бо вже 2 місяці ліфт не працює. А тут таке розчарування. Його прізвище у списках не знайшли. Лишили права голоса. Ось так. На якому основанні, не знаю. Закон є закон, кожен громадянин Совєтського Союзу зобов'язаний проголосувати. Ну вже України. Почали з'ясовувати. Дідусь живе на вулиці Луначарського, але район Первомайський. Отже, голосувати має лише у своєму окрузі. В этом году у нас голосують избиратели, прикріплені к определенным територіальним округам. Если человек проживает в одном территориальном округе, он не имеет права голосовать, допустим, у нас в нашем лечебном заведении, потому что округи не совпадают. Также точно и в городские, и в местные советы. Пан Анатолій майбутнім міським головою хоче бачити представника партії президента. Але в знаки дається вік. Не того відзначив у списку. Порошенко. Точно чоловік такий підходить для многих. Поэтому вибираємо його. До 11 виборців, котрі самотужки не змогли прийти на дільницю, пішли з переносною виборчою скринькою. Володимиру Івановичу 77, у госпіталі 8-й місяць. З кандидатурою визначився, самотужки справитись не може. Зір вже не той. Блок Петра Порошенка. Ні, партія. Та я його іщу. Опозиції що, нету, мабуть? Ні, знаходять кандидата від жаданої партії. Дідусь робить свій вибір. Я чекаю від нього улучшення в місті. Культура, производство, щоб було. І не стримуючи емоцій, додає. І щоб ми жили. Отже, кожен з нас, хто пішов на виборчі дільниці, зробив свій власний вибір за майбутнє. А от яким йому бути, знову ж таки, вирішували самі. Наталія Чкалова, Максим Симоненко, крапки над «і». Дуже хотілося б, щоб воно було майбутнє. Тому що, на превеликий жаль, чимало українців і досі марять минулим. Я б вернула время назад, коли взагалі всього цього нічого не було. Как, знаете, как в той сказке, по щучьему велению, вернись все назад. И все бы было хорошо и прекрасно. Важко чути такі слова. Напевно, не ті казки читали ці люди в дитинстві. Замість про Ємелю Дурня потрібно було читати про Коти Горошка. Але то лірика. Таким ось він був цей тиждень, вірніше, багато років і один день. День, від якого залежить майбутнє. Творіть його мирним і щасливим. Бережіть себе, своїх рідних і Україну. На все добре.